Чудовий гербіцид з ґрунтовою активністю від компанії «Хімагромаркетинг». Позитив плюс для захисту соняшнику, картоплі, гороху, сої, коріандру від однорічних будольник та злакових бур'янів. Основою препарату складає діюча речовина прометрін 500 грамів на кілограм, відноситься до 3 класу токсичності. Пакування препарату представляє пластикова каністра ємністю 5, 10 та 20 літрів. Рідка формуляція – концентрат емульсії, що дозволяє легко приготувати робочий розчин. Ґрунтовий гербіцид справляє захисну дію на протязі 8-10 тижнів з моменту внесення. Швидко поглинається проростками і коренями бур'янів при застосуванні його до всходів. Приводить до гибелі бур'янів через блокування фотосинтезу у рослинному організмі. Позитив плюс добре контролює підмаренника чіпкого, пасльона чорного, грициків звичайних, лободу, пшеницю польову та інші. Гарний баковий компонент для суміші з ґрунтовими протизлаковими гербіцидами, в тому числі з ацетохлором і металохлором. Зареєстрований для довсходового використання на соняшнику, але у світовій практиці препарат може бути використаним на кукурудзі, гороху, часнику, фасолі, сої, віті, картоплі та коріандрі. Не використовуйте препарат вище плюс 30 градусів за Цельсієм. Норма витрати робочого розчину складає від 200 до 400 літрів на гектар. Гербіцид «Позитив плюс» стане чудовим рішенням гарного розвитку культур. Купуйте препарат на сайті iMarket.agro. Тільки якісні, ефективні засоби захисту рослин і швидкою доставкою найкоротші сроки.